Викрала яхту, щоб дістатися Миколаєва. Патрульні затримали порушницю з ознаками наркотичного сп'яніння. Повідомлення про викрадення яхти біля морського вокзалу надійшло в поліцію після того, як господар транспортного засобу прийшов на місце, де залишив яхту та виявив її відсутність. Обстежуючи прилеглу територію, патрульні разом з береговою охороною виявили мале судно, що скоїло наїзд на бетонну огорожу в морі. На яхті перебувала 25-річна громадянка з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Жінка розповіла інспекторам, що на судні намагалась потрапити до Миколаєва. Під час перевірки порушниці через бази даних МВС стало відомо, що вона перебуває у розшуку. Також на жінку двічі протягом року складали адмінматеріали за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. На жінку був складений адміністративний протокол за частиною 3 статті 130. Це керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Чому третя частина? Тому що вже протягом року в неї було два порушення, які передбачають також відповідальність, також керування транспортом, але це були автівки, а цього разу це вже плавзасіб, але ж це транспортний засіб, це порушення, і вона отримала вже за частину третю, що буде розглядатися в суді та виноситися рішення.